Соціокультурна акція «Є хліб, є й життя» вже побувала у 8 районах Миколаївської області. Цього разу рушник єдності привезли на Очаківщину. У рамках акції кожен район має можливість представити найкращі соціальні та культурні заклади, показати, чим живе місцевість, продемонструвати свої особливі традиції. Розпочалась екскурсія Очаківщиною з невеличкого селища Козирка. Село пишається своєю школою, яка збирає та збагачує історико-культурну спадщину. Учні провели велику дослідницьку роботу у рамках проєкту «Село моє, для мене ти найкраще». Ми вивчали історію села, історію школи, історію нашого населення, як воно складалося, і етнічний склад населення. В ході цієї роботи багато цікавого учні дізналися про побут, про історію родин, як вони потрапили сюди до Козирки. Ми поцікавилися і кулінарними вподобаннями родин, які страви вони перейняли від українського народу, які страви свої традиційні свого народу зберегли. Діти частували смаколиками гостей з міста, дотримуючись традиційної кухні всіх національностей. Школа пишається виставкою вишиванок цілого родового покоління аж від прапрабабусі. Ініціативу проводити дослідження та видавати посібники історії села у свої руки взяли самі учні. Ми ходили по селі, розпитували людей, і вони нам розповідали про свої, про свою сім'ю, про свої коріння, про все розповідали нам. Культурним центром Очаківського району прийнято вважати селище Парутине. Туди і з'їхались всі творчі колективи району. Район починає дихати. Є оцей весняний подих, він ожив, він дає прилив нової думки, нової порослі, діти інші вже, і відношення до суспільства інше. Сьогодні Очаківському району є чим пишатись. Хочу сказати за Очаківський район, що в Очаківському районі створена єдина об'єднана територіальна громада. Це Косорубська об'єднана громада, вона створена в Очаківському районі, і з 1 вересня вона вже працює по-новому. Очаківщина славиться на всю Україну національним заповідником Ольвія. Свого часу це була одна з чотирьох найбільших античних держав Північного Причорномор'я. Часи розквіту територія міста становила близько 50 гектарів землі. Зараз незвідані краї манять туристів та археологів з усього світу. Гостям провели екскурсію музеєм, показали старий некрополь. Вона наскільки цінна ця територія, тому що ми знаємо лише про Ольвію. Це один невеличкий куточок, це давньогрецьке поселення, ми всі це добре знаємо. Але у ті часи Ольвія – це була центром великої громади. І люди тоді залишили свою культуру тут. В районі розташований вітряний парк, який може повністю забезпечити електроенергією найближче села. Дозволяє забезпечити в повному обсязі Очаківський район і ще виходити в генерацію магістральних сітей 150 кВт. Соціокультурна акція «Є хліб, є й життя» допомагає всім районам показати та відродити всі культурні традиції своєї місцевості. Зблизити людей та навчитись нового у своїх сусідів. Рушник єдності з Очаківського району передадуть Березанському. Юлія Анісьмова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.